в Європу без віз. І це вже від наступного року. На такий подарунок Україні від ЕС до футбольного чемпіонату 2012 року сподівається українська влада. Укотре пришвидшити перемовний процес пообіцяв чинній владі єврокомісар Штефан Ф'юле. Під час візиту до Києва представник Євроспілки зустрівся із опозицією. Зокрема, пан Ф'юле провів із лідеркою БЮТ Юлією Тимошенко робочий обід, під час якого відзначив важливу роль опозиції в наближенні України до ЄС. Також гість із Європи зустрівся з президентом України Віктором Януковичем. Ми зробили багато того, щоб налаштуватись на послідовну роботу, яка має на меті підняти і об'єднати країну, утвердити свободу і демократію, навести лад в економіці, підняти її на належний рівень розвинутих країн. Президент уважно слухав те, що я говорив, і зі свого боку я також уважно слухав те, що говорив президент, коли він пояснював, що не йдеться про вибіркове правосуддя. Поки що ми говоримо про сприйняття того, що існує певна проблема.